Підготовка до школи не обмежується тільки закупівлею канцтоварів і форми. До 1 вересня школярі також мають пройти профілактичний огляд і отримати медичні довідки. Це два документи. У довідці про медичний огляд форма 086 зазначається стан здоров'я дитини та група занять фізкультурою. Другий документ – форма 063 – це картка профілактичних щеплень. Обидва документи видає сімейний лікар безкоштовно. Лікарі, які брали участь у прес-турі, які організували в управлінні освіти Дніпровської міської ради, повідомили, що забезпечені необхідними вакцинами і щеплення проводять за календарним графіком. Усі вакцини надходять до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, а звідти їх розподіляють між 12 іншими дніпровськими центрами. Якщо в дитини немає хронічних захворювань, цю довідку, форму 086, може виписати сімейний лікар, але знову ж таки, в залежності від віку дитини, тому що в залежності від віку дитини по наказу потрібно деяких спеціалістів проходити обов'язково. Да? Якщо ця дитина 6-7 років, вона йде в перший клас, обов'язково потрібно там пройти офтальмолога, стоматолога і хірурга. Коли дитина йде в перший клас, це, да, як правило, вже 6 років дитині є. Тобто це має бути реакція МАНТУ. Щеплення, які проводили ще у пологовому будинку, це БЦЖ, вірусний гепатит Б, кір-паротит краснуха, вже має бути 2 щеплення, ревакцинація в рік, і в 6 років проводиться ревакцинація обов'язково. Також в 6 років перед школою обов'язково потрібно пройти дифтерію і правець, щеплення від дифтерії правця і ревакцинація від поліоміеліту. В нашу область вакцини поступають для прививок в обласну дитячу лікарню. З обласної дитячої лікарні наш центр для всього міста їх отримує. Для цього у нас є спеціальне обладнання, холодильна камера і спеціальні холодильники. Для того, щоб вакцини були якісні, на всіх етапах транспортування необхідно соблюдать холодовий ланцюг, так називаємо. Тобто, має бути обезпечена оптимальна температура.